Kia Rio. Ось така чудова магнітола. Будемо її міняти. Знімаємо накладку з панелі приладів. Знімаємо накладку над магнітолою. Відкручуємо саморізи. Відкрутили останній саморіз. Виймаємо магнітолу. Від'єднуємо роз'єми. Знімаємо стоєчку. Розмістили антени. Розмістили мікрофон. Розмістили слоти під USB T7, довели до магнітоли. На рамку прикрутили магнітолу, перенесли фіксатори. Робили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Повертаємо назад накладку і фіксуємо її. Ось такий тепер зовні вигляд. Завершили роботу, отримали ось такий результат. YouTube Music. Весь